Всім привіт! У нас сьогодні Clio 4. Пробіг у автомобіля ось такий. Продіагностували вже, що стукають шарові. Ці шарові ще заводські, будемо їх міняти. І на Логанах, і на Сандеріках, на Сандеро Степвей, на Лоджі, на Доккерах, на Каптурі. Заміна така ж.
Не забуваємо, ось поставив стопорне кільце. Ось видно. Ось. Ось. І не забуваємо ось цю пластмаску ставити. У нас новою шаровою була нова пластмаска. Стара. Стара. Ось. От наших дві шарових, цю я пильник зняв. Так, зараз покажу. Ось значок Рено. Якщо видно, оригінальна. І ця також оригінальна. Ось значок Рено. Ну і зараз, ну цю, видно як вона болтається. Перша ця. Видно, я думаю, яка розбита. Ну і ця легко крутиться. Ну, чути, як стукає. Замінили ми шарові. Всім удачі, до нових відео, підписуйтесь на канал. Пока-пока!